Прокоментуйте, що це за пам'ятник. Ну, друже, це ж очевидно, це алея слави людей, які віддали своє життя. Тут Небесна Сотня, які віддали своє життя за Україну. Це дуже красивий монумент. Як ви бачите, позаду мене пам'ятник за волю України. Він присвячений всім борцям за Україну, які віддали своє життя, ну, в першу чергу Небесній Сотні. Тому шануйте, пам'ятайте тих відважних людей, які віддають себе заради нашого майбутнього, заради майбутнього українського народу і України в цілому. Слава Україні і вічна слава полеглим!